Пройшли по святу козаки та присягли на вірність українському народу та війську Запорізькому 20 бійців територіальної бригади. Із початку повномасштабної війни ці військовослужбовці стояли на захисті країни. 14 жовтня на свято Покрови отримали благословення від церкви та нагайкою від старшини. Свячиться цей козацький бойовий прапор, вим'я Отця і Сина, і Святого Духа. Червоний стяг із державною символікою та українським орнаментом – реліквія для бригади ТРО. Бійці отримали його за військові здобутки і сьогодні під цим бойовим прапором промовили козацьку клятву. Бути вам козаком, захищати нашу Україну, за віру нашу православну, до останнього подиху. Вірю в Бога. В Україні, Запорізькому козацтві. Прийшов по свято у козаки військовослужбовець Олександр. Як символ отримав свою першу козацьку шаблю. Про такі польські шашки – саме популярна шаблюка козаков була. Люба! 14 жовтня на свято Покрови отримали благословення від церкви та нагайкою від старшини. Люби батьківщину, люби дружину, люби віру нашу православну. Мрія наша збулась, ми задоволені, для нас це, ну, це підіймає бойовий дух, тим паче, що коли дуже довго знаходишся на нулю, іноді хочеться, щоб це все, ну, просто хочеться прокинутись і почути звістку, що це все закінчилося, що ми перемогли. Це піднімає їх бойовий дух, додає сил, додає віри в нашу перемогу. І не сумнівайтесь, перемога буде за нами. Поруч із побратимами – адвокат за професією, а нині – військовий на позивний «Єнот». Розповідає, війна змінила його ставлення до життя та смерті. Війна – це маркер, тобто вона мітить людей, мітить дуже специфічно. От тобі почали фігачити тут замість того, що всі ховаються, всі ржуть просто за те, що кацати можуть попасти. Або вони пуляють 8 мін підряд, і одна з них не спрацює. Всі з цього сміються. Серед українських захисників співає гімн України членкиня американського конгресу, етнічна українка Вікторія Спарц. Українські люди мене надихають і роблять сильнішою. І я дуже-дуже пишаюся моїми українськими коріннями, а ще й козацькими. Українські люди воюють за принципи, за свободи, які воювали багато людей, наших прадідів і прадідів сторіччями. Ми зібрались тут справжні люди. І тут без різниці, хто ти – парламентар з України, чи людина з політики Америки, чи військовий, чи хірург, як я був раніше. Головне, що у нас всіх спільна ідея і спільна мета – це, щоб Україна була вільна. Альона Наталуха, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.